Продуктовая блокада Крыма начнется в это воскресенье в полдень. Об этом в парламенте заявил председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. По его словам, все 3 дороги, ведущие из материковой Украины в Крым, будут перекрыты для грузовиков с украинскими товарами. Для людей и легковых автомобилей никаких препятствий не будет. Чубаров отметил, что блокада будет длительной. Лидер крымских татар пригласил всех народных депутатов присоединиться к акции. Депутаты заявление восприняли аплодисментами. 20 вересня о 12 годині в день нами будуть перекриті для вантажівок, що перевозять товари до Криму, всі 3 дороги, які ведуть з материку до Криму. В той же час переміщення людей та легкових автомобілів залишається безперешкодним. У Верховній Раді мають бути розглянуті законопроекти народних депутатів, які спрямовані на врегулювання питань взаємодії материкової України з окупованим Кримом. Має бути відмінений закон про вільну економічну зону Крим. Ми маємо доцільним впровадження вільної економічної зони на території Херсонської області, які прилягають до Криму.